осталось вот только мы подвезли. Алло. Ответ да зараз. Идите, пожалуйста, до переезда. Что случилось? Помощь надо? Хорошо. А? Помощь надо? Помощь не надо, нет. Спасибо большое. Паша, ну что читать? Как случилось? Я поехал просто попить вот. Блять, честно сказать, пиво. А вы его не пили. Я его не купил. Честно вам скажу, вот в данной ситуации вы правы. Я говорю, по-людские, то есть, ну, я говорю, оставлю машину, все, просто сейчас у меня не так. Ладно. Я уже не вижу, там, писать, да, там, все. Сейчас, хер с ним. Что, гаишники, что, полицаи? Да что случилось, расскажи. Да все хорошо, все нормально. Что, незаконно что-то делать? Да. Я незаконно езжу, все. Все хорошо. Я просто ребят по-людски прошу. Обещаю. А? А что случилось, расскажи? Ну, видели, все объяснили, что случилось. Как объяснить мне? Вам? А вам чего? Ну, просто. Ну, я думаю, что человек, если захочет, вам расскажет, вы мне спросите, хорошо? Вы расскажите. Я? Ну, не хочу. Вы же находитесь на службе. Да, да. Вы контролируете орган мечешь? Ну, так. Не ваш. Ну, в общем. Ну, громадянин Украины. Служите громадянам Украины? Да, да, служу, але я ж не отчитываюсь перед ним. Є керівництво отчитуватися про. Ну, просто не дивись, зачем я спрашиваю. Документи покажіть, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Да, Рудницький Іван Сергійович перебуває на посаді дільничний інспектор міліції. Ну, зрозуміло, що ви так спілкуєтеся. Ні, ну просто ми працюємо, ви підійшли там, чувачу, як. Ну, просто людини. Там працюєте, ви служите? Ну, служимо. Так що вам трудно сказати? Ні, просто зупинили машинку, зупинили людину за порушення правил дорожнього руху. Виникла підозра, що знаходиться на стані алкогольного сп'яніння. Проходить експертизу, відмовився. Це друге діло. Ну, просто мене так все кожному пояснювати. Ну, так я ж сам побачив це і під вас запитав. Запитали. Так ви її предложили? Звісно, предложили. Так, відказався, каже. Свідки були? Панікі? Свідки чого? Відмови? Ну, як видно. Ну, відмови. Ні, ні, ще не можу. Так а що ти що пишете? Протокол складає. Типа по ознакам? Ні, не по ознакам, а тому що він відмовився. Подождіть, ну треба ж при понятих це запитати. Ну зараз ми протокол складемо, до нього підійдемо ну, ще раз. Ви бачите, ви робите незаконні дії, які він зможуть потім оскаржити. Які? Ні, то ми зараз складемо протокол, підійдемо до нього, візьмемо двох понятих, підійдемо до нього. Він скаже, да, підписує, не питання, підписує, все. Так не, при чому? Не підписує, ну, ви ж кажете, що у вас є підозра, що він сприйняв алкогольного сп'яніння. Ну, да. Ну, ви повинні понятих зупинити. І запитати у нього при понятих, куди він дуть, наприклад, драгер. Драгер у вас є? Ні, драгер нема своєї. Ну, опять же незаконно. Чо? Ну, ви ж знаєте, що є? Чо? Ну, у вас Міністерство здравоохранения, Міністерство внутрішніх дел. Ну, є спільний наказ. Спільний наказ, так. В якому прописані ці всі дії, як вони повинні бути. Ні, ну ви все робите правильно, то є ситуація просто яка сталася, то драгера у нас на районі взагалі немає, розумієте? На районі немає? На районі немає драгера, у нас було два, як вони, ну, то город. У них срок дій закінчився. Визивайте город, тут же і город їздить постійно. В смісті город? Ну, з Києва приїжджають. З Києва, а у нас немає з ними ніяких спілкування.
Можна ми будемо далі служити, хорошо? Ви не будете його наставити по полі? Він відмовився. Ми пишемо по відмові. Те саме з Терсада виходить. Так, а ви його хотіли везти кудись? Ні, везти в заклад охорони здоров'я, звісно. А десь як мішу? Ми не можемо на місці, немає чим просто. Нам цим було легше драгером, як він допомагає. Давайте наберемо київський, може вони рядом підійдуть. Якщо ви можете так зробити, у нас просто немає контактів немає. Ні, то нам є нам адміну, да, в той же, якщо там обговорюємо, то... Ні, я йому сказав, що я вас відбив, він сказав, а ти нас кидаєш? А потім, типа, що... Привет, Жень. Ти не на службі? На ній чуєш, що ти не вічняв? Понятно. Та тут. А, да, я дивлюсь. Я понял. Та тут, типа, підозра на стан алкогольного сп'яніння у этих самих, у Києво-Святошинських. А вони кажуть, що драгера немає. Ну, вообще, типа, в районі нема. Я кажу, ну, я не знаю, зараз наберу. Доброї ночі. Угу. Доброї ночі. Понятно. А ви куди? Нікуди. Так просто копаюсь. Понятненько, понятненько. Ну, хорошо, ладно, я бачу, я дивлюся стрім. Радіо Свободи, що там робилось? Ні, зараз прекратився якраз. Ти вічно заїхав, де побачив. Понятно. Так, да, давай, давай, Жека. Так, а що, немає, так? Кого немає? Здравствуйте. Драгера у вас. Нас немає драгера. Якось так, воно все у вас робиться. Ай, блін, морський. Ми зараз протокол допишемо, понятим будете? Так, да, звісно. І ми ще одного знайдемо до когось. Mm-hmm. Він щось відмовляється, Погано, що у вас драгера немає. Ну це ж забрала на порядку ставку. Та ми, блін, це неправильно. Все. У нас багато чого немає. І це теж неправильно. Ну, може, це протокол скаржить. Легко. Будь-які протоколи можна скаржити легко, понимаєте? То що ви мені предлагаєте на місці пройти, це ж ваше порушення. Ні, ну є різні види проходження, правильно? Ну, як це різні? Є проходження на місці, проходження заходу охорони здоров'я. Перше написано, що пройти на місці, за допомогою, наприклад. Це ж проблеми держави. Навіть не ваші, а держави. Ну, людина може, Але нам треба якось, Ми розуміємо прекрасно, що ви знаєте, але... Та легко. Я вам говорю. Легко. Ну, тоді ще йому розкажіть, що треба зробити. Ні, я не буду. Я не буду, це просто не по закону. Я вам питаюся, ну, я вам об'ясняю, що це не по закону. Що ми працюємо з тим, що є. Що, нам відпустити, чи що? Ні. Вести, значить? Він відмовився. Він має на це повне право. Тож не можеш скаржити, якщо повезе. Ні, тоді вже все. Якщо повезти, куди? Да. Ні, може оскаржити, якщо ми його насильно щось повезли. Я поки ти спишіть. Та ні, як не скажу. Якщо насильно повезли. Ні, ну насильно, як ти насильно. Якщо він скаже, не хоче, значить все. Ну, він каже, хай скоро йде до мене, він тут согласен. Ні, ну просто, якщо він щось скаже, давайте на місці. А нам ваше руководство так, він так і каже. Хоче на місці? Я вийшов. А, на місці теж. У нас немає технічної мови, так само ми. Так де? А де яїчники? Де яїчники? Де яїчники? Були ж раніше? Ну, у вас яїчники вже було? Ні, ну це понятно, але вони вже були так само? У нас драгерів немає, позабирали нас. Та забрали на переті стацію. Нема в районі драгерів, забрали. У нас ще більше як півгода закінчився термін наших драгерів, срок їхньої придатності, грубо говоря. Нас їх забрали десь, коротше, кудись і не продляють їх. Ну, реально працюємо з тим, що є. Що можна. Ні, ну п'яних, звісно, п'яних. Ні, я не по-любому, це в будь-якому случаї евакуатор, нехай визиває трезвого, забирають машину, це однозначно, це все треба вже по закону, тому що п'яні це саме куча, що може бути. Зараз без документів ще повні. Та, і... без документів це ще може бути. Слідомо ДТП оформляє. Хто там привезе вже до Сусару. Да, так, да, так. Да, що да. Є, так? Да? Да. Ви будете за свідкою? Да, так, так, звісно. Ми вибачаємося. Ми вибачаємося. Тут свідки просто взяли. Видіть, будь ласка, з машини. Я говорю по телефону. Извините, пожалуйста, що у нас поїхали. Олег Володимирович. Поділіть нам 5 минут. Відмовляєтесь від проходження стану алкогольного сп'яніння? Давай. Ви відмовляєтесь від проходження стану алкогольного сп'яніння? Відмовляюсь.
Ну це два свідки, ось присутності два свідки. Ви їдете, так? Да? Все, не вопрос. Їду на своїй машині, правильно? Ні, так, ви не їдете. А як ви їдете на своїй машині? Ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. У нас виникла підозра, що ви вживали спиртні напої. А у мене виникла підозра, що я просто вживав. Ну, але, на жаль, тут ми посадові особи, в нас вона може виникнути. Я ж не кажу, що ви вживали. Я кажу, в нас так, виникла підозра. Так, я можу поїхати, ставити машину здесь. У нас останеться один патруль, можете її замикнути. Так, ось два свідка є. Так, я можу ставити машину здесь, свою личну собственность, не знаю на кого. Ми її заберемо взагалі на штрафплощадку. Евакуатор уже їде сюди. Я готов їхати за вами до пункту призначення там. Ну, ви не розумієте. Ви не розумієте, що ви не можете їхати. Да? У вас навіть немає права керування на те. У мене право керування з 2007 року. Де ваше посвідчення водія? У дома. У дома. А де воно повинно знаходитись? Розділ 2, пункт правил 2.1. Що ми будемо робити, товариші? Права і обов'язки водія. Ви знаєте, да, які? Звісно. Які? Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі. Посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб. Я не спорю, я їхав в лінії. Я готов понести наказання. А помимо того? Що помимо того? До лікаря ви їдете, щоб засвідчити стан на алкогольний стан? Ні, ви за рулем їхати не будете. Ви за рулем їхати не будете, ви не чуєте? Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, в зв'язку з тим, що у нас виникла підозра, що ви знаходитесь в алкогольному стані. Хто буде відповідати за малічну собственність? Штрафплощадка робити. За шкафу я йому ще раз 10 разів задам, бо в мене батарея сів, що... От чесно, за кого? Ну, за кого буде требувати? За що буде требувати? Що случиться? Ну, не дай Бог чого. Ну, ви не праві. Вам же кажуть, остається тут патруль. Ми я тут останемось. Готов поїхати, провести там експертизу, всі діла. Ви ж знаєте, що водій без посвідчення водія не може керувати. Ви не маєте права керувати. Як ви це розумієте? Я не можу їхати. Хто мені обезпечить безпечність свого автомобіля? Машиндарство. Ну как? Как люди оставляют свои машины? А? Как люди свои машины оставляют возле подъезда, возле дворов и ничего страшного? Другая ситуация. Да не такая же ситуация, то же самое. Не такая вообще. Точно. Вот сейчас остались машины, кто здесь живет? Вот я сейчас поставлю, буду мешать, будут машины просто мешать. Еще раз. Вы здесь, с нами едете? Здесь я могу сказать, поехали, последних 5 лет никто не живет. Нет. Садись за руль на нашей машине. Не, ни в коем случае. За руль вашей машины. У вас у кого-то есть право вождения? Конечно, есть. Садись за руль, поехали. Покажите мне, если вы собираетесь транспортировать засобу, на всю машину сначала. Нет, давай, мы здесь садим. Вы переседайте на пассажирский, всю свитку. Вы видите, да, что я переседаю за... Да нет, ну вы что? Да и куда? Нет, слушай, нельзя. На штрафплощадку. Нельзя так работать. Ну, куда попробуй, на так, якщо водій згоден. Може, це машина ворована, немає документів. Вона не ворована. Ми її вже перевірили. Перевірили. Не треба так робити. Але чуєш? Але може бути, що вона тільки зворована, а ще хазяїн поки не знає. Та ні, не треба. Не говорите, пожалуйста, такого, що дуже неприємно. Ну, извините. Давайте запаркуюсь где-то в другом месте, хорошо? Вот это... Да вы не имеете права ехать. Вы, вы находитесь в стане алкогольного опьянения. У нас машина, педозра. Поставьте мою машину на нормальную стоянку, то есть в таком плане. Дивіться, я с вами поеду. Вы не маєте права на ній їхати в зв'язку з тим, знаєте, чому ви не маєте їхати? Тому що у вас немає ні техпаспорта. Що Вишнева? Ми знаходимося зараз до Вишнева. Вишнева. Тут компанія нормальна. Давай, я чуть попозже перезвоню тебе. Давай пока, хорошо? Давайте поставим на стоянку, кто сядет за руль, я запущу за стоянку и с вами поеду. А не, уважаю. Она находится. Не называйте меня, пожалуйста, уважаю. Меня зовут Олег. Просто может просто Олег. Уважаемый, я не уважаю. Нет, то есть не надо, то уважаемый, уважаемый. По Вишневым под Киевом подозра на 130. Давайте куда-то. Давайте куда-то запаркуем машину, я просто рядом пройду. Да не, ну вы не запаркуете никуда машину. Нет, я не буду парковать. Вы кто-то. Что, у вас есть кого права? Вы запаркуете. На стоянку. Я заплачу деньги за стоянку. Мы тоже не можем. А? Мы тоже не можем. Почему? У вас нету средства предоставить транспортную засобу. Откуда мы знаем, что это за машина, чья она, где она взялась. Ну так, это что-то в чем-то. Руку. Так как делать? За рулем. Либо вы проезжаете с нами. Ну, больше по Киеву. А вот так вот машина как стоит, как бы стоит? Да, закрыли, поставили, все, она никому не мешает. Вы стали, в принципе, нормально встали. Ночь на дворе, люди сейчас не будут на выезжать. Ну, какая разница? Давайте, либо... Это неправильно, да. Давайте поставим машину в стоянку и я пытаюсь...